З березня 2014 року Україна закрила повітряний простір над окупованим півостровом Крим у зв'язку з неможливістю здійснювати нагляд за безпекою польотів при організації повітряного руху. А також гарантування безпеки польотів. Офіційно припинено функціонування всіх аеропортів окупованої території півострова. Незважаючи на це, наразі встановлено та накладено арешти загалом на 109 літаків російських авіакомпаній, які здійснюють регулярні пасажирські авіаперевезення до окупованого півострова, порушуючи міжнародні правила польотів та законодавство України. Таке повідомила прокуратура Автономної Республіки Крим. Український суд наклав арешт на 44 літаки російських авіакомпаній, які здійснювали незаконні перельоти до окупованого Крима. Порушників порядку в'їзду-виїзду на окуповану територію було встановлено прокуратуру Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Таким чином, згідно українського та міжнародного законодавства, якщо зазначені літаки будуть зафіксовані за кордоном, їх можуть арештувати. За даними прокуратури АРК, загалом наразі встановлено та накладено арешти на 109 літаків російських авіакомпаній, які здійснюють регулярні незаконні пасажирські авіаперевезення до окупованого півострова.